Терміново пояснили мету української операції в Курській області. Західні медіа та аналітики сумніваються в доречності наступу ЗСУ в РФ та гадають, як, власне, можуть продовжитися воєнні дії. Розберемось у всіх заявах у цьому випуску «Січас». Не гайте часу, ставте вподобайку та підписуйтесь. Поїхали! Українське вторгнення в Курській області спрямоване на те, щоб розтягнути російські сили і дестабілізувати ситуацію в Росії. Таку інформацію повідомило агентство France Press, посилаючись на свої джерела в українській владі. Кремль, ймовірно, вирішив оголосити контртерористичну операцію, а не воєнний стан, щоб применшити масштаби вторгнення в Курську область і запобігти паніці або негативній реакції всередині країни. Такої думки аналітики Американського інституту вивчення війни. Далі їх цікава заява. Складна система управління антитерористичної операції ФСБ під проводом Бортнікова може знизити ефективність російської відповіді на українську операцію. При цьому фахівці підкреслили, що російські сили стали більш адекватно захищатися після прибуття додаткових призовників і більш боєздатного персоналу з прифронтових районів в Україні. Але є і ті, хто зраду розводить. Наприклад, німецький військовий аналітик Юліан Рьобке песимістично аналізує СВО по-українськи та закликав не обманювати себе стосовно Курської операції. Незважаючи на всю ейфорію, я досі не розумію української стратегії. Якщо у вас справді є 5 тисяч свіжих солдатів плюс техніка, чому б не прорвати російський фронт у Харкові, Луганську, Донецьку чи Запоріжжі? Запитує він та прогнозує швидкий вихід ЗСУ з території РФ в контексті мирних переговорів чи тиску Заходу. Щодо цього, стратегія завойовування російського регіону залишається вкрай ризикованою. І ми сподіваємося, що це лише маневр, що відволікає перед звільненням півдня і сходу України, заявив Рьобке. Контрнаступ на територію Росії є приголомшливим, так його охарактеризувало видання The Hill. У своїй статті журналісти вважають, що Україна буде вирішувати, що робити з територією, яку вона отримує у Росії. У коментарі медійникам науковий співробітник Говорівського інституту Стенфордського університету Томаш Блусевич вважає, що Україна швидше за все вийде з Курська. Однак це буде лише після того, як Росію змусять перекинути туди кілька бригад з фронту. Блусевич наголошує на тому, що росіяни тепер повинні переміщуватися, а це їм вдається дуже погано. РФ виглядає беззахисною на інших ділянках, і це удар по престижу Путіна. Цитую. Тепер вони повинні рухатися, а росіяни з цим погано справляються. Вони погано справляються з логістикою. Це був блискучий крок України, коментує експерт. Віце-президент з питань політики та програм аналітичного центру Globsec Олена Кузько каже, що хоча поки не ясно, як буде розвиватися наступ, Україна успішно змінила наратив війни, увірвавшись в Росію, оскільки раніше вважали, що все зайшло в глухий кут. А що далі? За словами військового експерта Михайла Жирохова, українці окопуються та беруть під контроль населені пункти. Звісно, це не такі великі міста та прогнозує затяжні бойові дії. Скоріше за все, це не на один день. І принаймні найближчого тижня ми побачимо бойові дії там. Щодо Суджі, щодо цієї території, то так, це може бути якийсь обмінний фонд. Це може бути початком якихось перемовин, спочатку локальних. А може бути і запрошення до розмови таким чином, вважає експерт. Тож, які ваші прогнози стосовно перебігу подій на Курщині? Залишайте власні думки, версії, варіанти у коментарях під відео. Будемо раді вашому лайку та підписці. Та попри такі успіхи на російській території, окупанти продовжують займати нові позиції в нашій Донеччині. Про це далі. Отже, на Харківщині російські війська готуються до штурмових дій поблизу Вовчанська. Вони перегруповуються та проводять ротації особового складу. Про це повідомили в оперативно-тактичному угрупованні Харків. Там також додали, що на напрямку Козача Лопань – Золочів окупанти почали більше використовувати безпілотників. В УТУ Харків припускають, що дрони вони застосовують для пошуку українських підрозділів. Тим часом противник просунувся на трьох напрямках у Донецькій області, повідомили аналітики Deep State. Згідно з картами, окупанти мають просування біля Пантелеймонівки на турецькому напрямку. Окрім того, Deep State фіксує наступ військ РФ біля Гродівки у Сергіївці на Покровському напрямку, а також у Красногорівці на Курахівському. Сили оборони відбили 83 російських атаки на Донеччині та Луганщині за добу, розповіли у Генштабі.
Найгарячіше на Покровському напрямку. Тут ЗСУ відбили 28 штурмів в районах населених пунктів Воздвиженка, Новоолександрівка, Зелене Поле, Гродівка, Жиланне, Калинове, Олександрівка та Яснобродівка. Найбільша концентрація атак була поблизу Гродівки та Жиланого. Протилежна ситуація на морі. Там є успіхи. Воєнно-морські сили і ГУР атакували одну з газових вишок в акваторії Чорного моря, де перебували росіяни. Речник ВМС Дмитро Плетенчук каже, що росіяни використовують цю локацію, щоб заважати роботі цивільного судноплавства. А за півдоби до атаки загарбники перекинули туди обладнання та військовий персонал. Активіст і волонтер Сергій Стерненко повідомляв, що там було щонайменше 40 військових РФ. Естафету падінь перейняли вертольоти нападників. Російські воєнкори повідомили про збиття силами оборони України російського вертольоту К-52 у Курській області. Зокрема, про збиття повідомляє пропагандистський канал «Файтбомбер». Де саме це сталося, не уточнюється. Проте відомо, що удар по ньому було завданий із ПЗРК «Стінгер». Раніше повідомлялося, що такий же гелікоптер вже був збитий у Курській області. На тлі боїв у Курській області на фронті зменшилася кількість російських штурмів. Так, за добу на фронті відбулося 90 бойових зіткнень, а днем раніше було зафіксовано близько 70 зіткнень. Раніше за весь день українські військові фіксували ще більше – близько 140 зіткнень. Росія не поспішає оголювати фронт на Донбасі та інших місцях, щоб перекинути війська під Курськ. Такий висновок робить Американський інститут вивчення війни. На його думку, Кремль не хоче через події у Курській області зривати свій наступ. Російське військове командування може зараз чинити опір тиску передислокації сил із інших оперативних напрямків, щоб не допустити того, що українське вторгнення зірвало б російські наступальні операції на сході України. Про це заявляють аналітики. Та додають, Москва швидше за все при обороні Курської області розраховує на підрозділи, що вже розгорнуті в районі кордону, і на легкодоступні сили в тилу, більшість з яких підрозділи укомплектовані солдатами строкової служби. Росія вирішила передислокувати оперативні резерви з різних напрямків фронту у Курську область, де наразі тривають бої. Про це повідомив телеграм-канал «Ніколаївський Ваньок». Зокрема, стягують і живу силу, і техніку. З Херсонського напрямку забрали два батальйони десантників. З-під Запоріжжя – дві бригади. З Куп'янського Вітинку до Суджі направили кілька батальйонів МСП. Зі сторони Харкова були помічені окремі батальйони кількох МСП та однієї монострілкової бригади. А з Покровського до Курщини направили певні штурмові сили. Хоча, нагадаю, раніше військове командування ворога не поспішало це робити. А що так спонукає? У них же все по плану. Чи не так? Чи вдасться окупантам вибити наші сили з Курської області, яка потроху почала повертатися в рідну українську гавань? Давайте поспілкуємося на цю тему в коментарях. Ставте більше лайків і підписуйтесь. До зустрічі!